Через легковажну поведінку з багаттям у Чернівцях ледь не згорів житловий будинок. Пожежа сталася на вулиці Степового. Там посеред дня залишили палаючий вогонь, який перекинувся на господарську будівлю. Оселя була дерев'яною, полум'я швидко поширилось нею та знищило її. А згодом почав палати і сусідній житловий дім. Прибувши на місце події, вогнеборцям вдалося врятувати його від знищення.